Подорожчали продукти харчування. Про це повідомляють у департаменті агропромислового розвитку Чернігівської облдержадміністрації. В торговельних мережах області порівняно із початком минулого року на 55% зросла ціна на борошно-пшеничне та на 58% на хліб житній, житньо-пшеничний. Також на 58% зросли ціни на соняшникову олію. Курячі яйця здорожчали на 69%, цукор на 72%. Майже до 40% зросли ціни на курячі тушки, макаронні вироби, гречані крупи, варені ковбаси, молоко та вершкове масло. Менше здорожчали рис лише на 2%, м'ясо свинини на 12%, сало на 14% та м'ясо яловичини на 19%. Значно зросли у ціні овочі. Картопля подорожчала майже удвічі, капуста, цибуля та буряк – майже утричі, а морква – більш ніж у 3 рази. У 2015 році сільгоспвиробники зменшили посівні площі. Цьогорічний врожай цибулі також був меншим на 30%. Ще на вартість овочів впливає брак в Україні сучасних овощесховищ. Через це чимало продуктів псується. Вони або підмерзають узимку, або втрачають якісні показники, кажуть експерти. Здорожчання продуктів харчування відбулось у всіх областях України. Однак за статистикою та інформацією про ринкові роздрібні ціни, наведені Українським науково-дослідним інститутом агропромислового комплексу, у Чернігівській області ціни на більшість основних продуктів харчування залишаються нижчими за середні загальноукраїнські показники.